зачинам зараз відео на польській стороні. Початок півного вікенду. Прибули до Любліна. Замок, селфі. Перше відео. Замок так трошки вище над містом. Зараз йдемо всередину, дивимося, що там, як, до чого. Саша знімає очередний репортаж. То є вхід в замок. І навпроти відразу міста. І парковка. До нас суне трошки хмаринка. Ну, але це нічого. Заходимо в замок. Дивимося на ціни. Все платно. Погода, небо. Вежа. Небо просто прекрасно вийшло. Будемо йти до гори. Центр Люблінського замку. Ті, хто були до, були карликами. Ну так, Діма, ти не завжди проходиш. Для таких, як ти, написано мені тут пару слів. Mind your head. Я йду вільно, Настя йде вільно. Кажеш, для карликів? Діма. Та, нормально. Може бути. Це дощ. Дах вежі. Сокири намальовані. Старе місто. Гарний вид на старе місто. І зараз ми йдемо туди пити пиво. Діма, що там, як воно? Жах. Я тобі кажу, вони були карлики. Як краєвид? Краєвиди чудові. Добре, тебе нема. Так. Нарешті. Нарешті ти зайнявся справою. Ще трохи замку, Настю в кадр попадемо. Ірі шпаб. Дуже велике приміщення. Три поверха. Дуже симпатично. Дуже все по-старовому. Шукаємо де сісти, вільні гарні місця. Опа! Що місце де? Усім голодним треба відійти від моніторів, тому що Діма їсть м'ясо.
Багато м'яса. Багато м'яса. Багато дуже м'яса. Багато м'яса. Соус, барбекю, шашлик, маленька піца у Насті. Чомусь. Всі їмо дуже сильно, бо дуже проголодалися. Центр міста, можна побачити один паб. Можна побачити паб, в якому ми вже були. І отам ще є далі, ще один паб, який має обов'язково ще сходи. Продовження центральної вулиці міста Люблін. Народу трохи є, туристів, напевно, багато. Тут носять морозиво. Черга громадна, воно, значить, дуже буде смачне. Вхідні ворота в місто Люблін. Ми сюди зайшли. Я сподіваюся, не так, як Криївка в нас. Я теж сподіваюся. Єврейська ресторація. Може, завтра там будемо. Ось там якийсь лев, да? Так? Стоїть. Я думаю, краще це завтра замка. Дискотека. 12 годині ночі. Не дають людям поспати. Давай. Діма їсть морозиво. Настя їсть морозиво. Я їм морозиво. Саша знімає. Зробив вам селфі з морозивом. Добре. Але черга, яка була, така є. Нам повезло. Ну, більш важче не було. Така, як була вчора, я маю на увазі. О, Настя вся в шоколаді. Вся в шоколаді. Я в шоколаді. Молодець. Веземо додому сонце трохи. Завершення певних вихідних у Львові в човні. В човні. Хотів сказати, на сикові.